Мама займалась на скрипці, мені було 2 роки, і я їй жалівся, що в мене чухаються зуби, коли вона дістає скрипку і починає смичком визякати по струнах, тому я заматувався штору, думав, що мене це врятує. Все, одразу зрозуміли, що я не скрипаль, до побачення. В той же приблизно час відкопав якусь татову стару перкусію вдома. Тато мій пише пісні, і там бринкав на гітарі, а я собі з ним підстукував. Це все зняли на відос, ха-ха-ха, маленька дитина грає на барабані, дуже класно. А потім в віці, напевно, з 7-8 років ці архіви відкопали і так подумали, а може варто цим зайнятися? Ну і віддали мене в дитячу музичну школу. Когда мама была беременна мной, она постоянно слушала классическую музыку. Я хотела быть ударницей. Мне очень нравились барабаны, я хотела действительно пойти на ударные инструменты. Но маме очень нравился гобой. Мы решили сделать жеребьевку. Она взяла мешочек и написала на бумажечках разные инструменты. Кларнет, гобой, флейта, валторна, саксофон. Кинула эти листочки в мешочек, потрясла и сказала, вот, что ты вытянешь, на том ты будешь играть. Я вытянула гобой. Я думаю, що у кожного музиканта малого, коли йому там 5-6 років, є така штука, що немає вибору. Це може як в спорті, так само я люблю це порівнювати, тому що дуже-дуже малий процент музикантів професійних, от прям свідомо в 3, 4, в 5, 6 років йдуть і говорять, я буду грати там на скрипці або на віолончелі. І у дитини деколи є тяга просто до творчості, до самовираження. Це захоплення певними музичними стилями або певними інструментами, що подобається грати на фортепіано, і дитині може так сподобатися, що вона буде до кінця кар'єри цим займатися або ще якось по-іншому розвиватися. Насправді музику я любив з дитинства, от класичну саме музику, причому я її завжди любив більше, ніж поп і рок-музику. Бувало таке, що вчителька сольфеджіо поставила якусь сонату Бетховена, платівку, і собі пішла на каву. От. І всі починали галдіти, а один я тільки слухав. У мене є навіть фотографія, я брав цю штуку для вибивання коврів, тримав її як гітару, витягав антенну з прийомника, робив вигляд, що я співаю в мікрофон щось з гітарою. Я в детстве читала книжку «100 великих композиторов», мне понравилось. Они там все страдали и писали красивую музыку. Я вдохновилась и захотела так же. Питання, яке мені задавали там в 6-7 років, ким ти хочеш бути, я відповідала, що хочу бути професором консерваторії. З 8 класу я почав мріяти і ставити собі за ціль те, що я планую бути диригентом. Щоб бути успішним музикантом, потрібно мати такі важливі складові. Це вроджений талант, працездатність і також удача і везіння. І, звичайно, коли народжується дитина в сім'ї музикантів, і вона вже з пеленок перебуває в цьому мистецькому оточенні, і, звичайно, що має контакти якісь від батьків, середовище, напрацьовано навіть домашню бібліотеку, ноти, музичні інструменти, то, звичайно, що її шлях якби вже на старті має певне підґрунтя і всі запоруки для того, щоб успішно розвиватися в цьому напрямку. В мене дійсно 7 дітей і усі різні. Але так, всі якось займалися музикою, тому що це виховує душу людини. У нас були такі імпровізовані концерти, тобто наша сестра грала на фортепіано, та ми або співали, або робили якісь спектаклі. Є батько, він підходить до піаніно і починає імпровізувати. Тобто, так, він дуже добре це робить. І коли діти займаються музикою, і це кожного дня щось звучить в квартирі, музика справді очищає весь простір, який є. Якщо ви можете не бути музикантом, тоді не будьте. Тому що це не професія, яку вибираємо ми. Це професія, яка вибирає нас.